Шестиразовий чемпіон України з жіночого футболу Чернігівський клуб «Легенда» не гратиме у цьому сезоні. Через брак коштів клуб призупинив існування. Гравці стали вільними агентами і уклали угоди з іншими командами. Три футболістки «Легенди» перейшли грати у єдність Сплисок Борзнянського району. Подробиці далі. Будуємо нову гру, стиль команди ставимо. І я надію, що в скорому часі ви побачите дуже боєздатну команду. Єдність залишилася єдиною командою, яка представляє жіночий футбол Чернігівщини в Україні. Три футболістки-легенди поповнили склад єдності. Серед них і центральна півзахисниця Лідія Лашко. Для всіх була сенсація, що за 30 років легенда розпалась. Ну, я була в шокі. Ну, чесно, я розстроїлася, тому що, ну, я б, ну, не уходила без легенди. Я вже там скільки, 4 роки була, це був, ну, найкращий клуб, походу, де я, ну, грала. Ми просто сказали, що розпадають. У нас багато у дівчинок закінчились контракти, вони просто пороз'їжджалися. А, ну, мало часу вже залишалося, у нас було там, ну, мало чоловік такого. Ну, і потім сказали, що легенди не буде, ну, і мені позвонили, предложили приїхати сюди. Склад команди єдності не такий потужний, який був у легенді, розповідає Лідія Лашко. Був в легенді, були дівчинки постарші. І опитом, і таке, ну, ну, тяжеловато. Ну, ну, коли прийшла, тяжеловато, тому що дівчатки такі, ну, младші, там, по 18, а там були там 25, 26 до 30 років. З ними, ну, як-то було таке. А тут нормально, ну, тут дуже хороший колектив. Мені, ну, нравится. Говорили, що коли цей, що тут дуже дружний колектив. Дар'я Янушкевич, Аліна Клименко, Валерій Циркун. Новини на ЮА Чернігів.